Приїхав до Сум, де жодного разу до цього не був, і з часом став у ньому гідом. Це історія про Олександра Коваленка, який приїхав до Сум із Луганська. Звідки черпав цікаві факти про Суми, без чого не обійтися, професійному гіду, та які історії полюбляють найбільше клієнти – далі у нашому сюжеті. Головною відзнакою цього храму є католицькі скульптури. В жодному православному храмі під куполом і на дзвіниці нема скульптур. Скульптура – це католицьке, це об'ємне зображення різних святих, а тут вони є. Таких історій про місто Суми Олександр знає сотню. Вивчати їх почав, як переїхав до нашого міста з Луганську після початку війни на Сході. Розповідає, спочатку поїхав до столиці. Знайти роботу кандидату педагогічних наук не вдалося. Натомість закінчив курси гіда-екскурсовода. Я дуже багато подорожував, коли жив в Луганську. І я був на 2014 рік, на момент 2014 року, я був в усіх обласних центрах України, крім одного. От я не був в цьому обласному центрі, і я одразу сюди переїхав жити. Розповідає, інформацію шукав у бібліотеках, опрацьовував архівні документи та спілкувався з істориками і краєзнавцями. Говорить, уміння комунікувати – головна риса професійного гіда. Некомунікабельний гід – це не гід. Це потрібно, цю професію потрібно любити. Любити потрібно те, що ти робиш, любити людей. Якщо ти не любиш людей і починаєш з людьми працювати, ну це теж, на мою думку. Ну, плюс ще якість, обов'язкова якість – це почуття гумору. Із почуттям гумору складає екскурсійні маршрути. При цьому історичні факти намагається підсилити легендами і цікавими історіями. Не запам'ятовують туристи дата такому-то року, прізвища по батькові архітектора, прізвища по... Ніхто це не запам'ятовує. Воно от сюди влетіло, от сюди вид. А легенду, ага, там була сестра, сестру замурували, в 11-му році розкопали кістки, а от братка, все. Це запам'яталося. Що ти в Сумах запам'ятав? Та там у церква з привідом. Сьогодні в Україні гідом дозволяється працювати сертифікованій людині, яка має дозвіл на проведення екскурсій. Олександр розповідає, за що любить свою роботу. Я отримую безліч інформації, я роблю цікаві фотки, я дуже люблю їсти, куштувати якісь там наїдки в якій-то місцевості в новій. І за це я ще отримую гроші. Христина Бондаренко, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми.